Друзі, всім миру. Зараз поважаємо наших бролерів у 30 днів, поважаємо перепьолок у 33 дня і перепьолок у... Скільки це їм? 2 неділі. І маленьким перепьолкам 2 неділі. Зараз всіх переважаємо. Так, бролер прийшов на зважування. Мабуть, мисочку треба було. А, він уже плохо влазить сюди. Нажимай, стоп, я щось. Хорошо. Поки позаглядаємо зараз до перепьолків. Хопа. Кушають вони корм. Так. Бігають, співають. По ідеї, днів через 10 повинні з'явитися перві яєчка. Десь у 40-45 днів вони починають нестися. Співають уже повним ходом. Петухи. Петухи так ото голову задирають угору. А курочки ходять на полусогнутих ногах. Такі вони більш кругленькі. Курочки кругліші, а петушки такі длинні. Так, зараз. Так, мамуся важає. Кіло 550. Півтора кілограмчика маємо ми у бройлера в 30 днів. Ну, слава Богу. Хай ростуть. Хай ростуть їм тепленько. Літом, звісно, днями було некоторими дуже жарко. Включали вентилятор. Ще одне таке важне діло. Щоб не було водянок у бройлерів. Бо у бройлерів часто виникають водянки від жари і від недостатку кислороду, поганої вентиляції. У них водянка, так жопа надувається. І вони чахнуть і погано ростуть, нічого не їдять толком. То треба підкислювати водичку. Як вона називається? Аскорбінова кислота. 3 мл. Чи 3 грама там вона. 3 грами на відро води. Ну там примерно дивіться, як розводить його. І слава Богу, провірено. Водянки не... Все, ага. Не появляються. Бо була в нас напасть така з водянками. Ми через це пройшли. Так, перепьолочка. Дівчинка це? Я не знаю, так. 259 грам. Та вроді дівчинка. Так. Да. А ну пацанчика поймай. У пацанів грудка жовтенька така. Да? Угу. Оце ж він стоїть. Це малий. Малий дрищик. Такі вони. Трошки темніші, жовтіші. А самочки, більше на них рябих п'ятинишок. Оце пацанчик. І голова у пацанчиків темніша. Їдять вони корм для індюків, для курнисучок. Менші, 298. Ага. Петушки менші. Петушки, як правило, менші. А дівчатки у перепьолків більші. Такі вони пухтенькі, кругленькі. Так. Кого? Кроліка зважать? Кролікам це теж десь, напевно, місяць. 370 грам у кроліку. Це Аня біленькими кроліками любить гратися. Так, маленько ще ж перепільониша. Так, а тут у нас ж маленькі, по 2 неділі. Це теж ті фенікси. Унизу там повністю фенікси, а тут фенікси, фараони і техасці. Техасці – це світленькі такі, із чорним п'ятнишком на голові. Ну так не всіх чорне п'ятнишко є, ну коротше вони світленькі такі. Щоб корм не розсипали, отуди їм зробив таку сіточку, різкість не наводиться, щоб вони туди лапами не залазили. Так. 79, 80 грам. Опа, все, полетел. Ладненько, зараз будемо ловити. Так, добренько, всім миру, добра і всього самого найкращого. А ми пішли ловити пропажу свою. Все, пока-пока.